Трьох рідкісних білих тигренят показали в австрійському зоопарку в містечку Кернхоф. Кошенят звати Гектар, Паша і Зев. Сьогодні їм виповнюється місяць. Свій перший рік вони проживуть із мамою, а потім їх віддадуть до інших звіринців. Білі бенгальські тигри в дикій природі трапляються рідко. Ось у зоопарках по всьому світу їх розводять чимало. У Кернхофі за останні 9 років на світ з'явилося 30 смугастиків. Цього разу в нас 3 хлопчики, а торік було 3 дівчаток. Ми тішимося, що всі дитинчата здорові і їхня матуся добре справляється з ними. Хоча вона вже в поважному віці, 13 років, ми і так здивувалися, що вона таки народила.